Триває збір підписів за відкликання депутатів Артема Хмельникова та В'ячеслава Мішалова. Громадську ініціативу підхопила партія «Самопоміч», з якої обох виключили через скандал та підозри у корупції. Зокрема, громадськість незадоволена безкінечним ремонтом нового мосту, тендер на який виграла фірма батька В'ячеслава Мішалова. Дніпровці, які також бачають порушення у діяльності секретаря міськради та голови бюджетної комісії, можуть поставити свої підписи в офісах за адресою вулиця Старокозацька, 62. А ще звернутися за телефонами, що ви їх бачите на екрані, і викликати представника ініціативної групи до необхідного району. Поставити підпис також можна в палатках самопомочі, що встановлені у місті. Аби їх підтримати ініціативу, потрібно мати при собі паспорт із дніпровською пропискою. Збір підписів продовжується до 15 октября, і ми звертаємося до всіх жителів приєднатися до цього процесу і відзвати депутатів, замішаних в корупційних скандалах.